Прогноз погоди на неділю, 30 квітня. Схід сонця 5 година 35 хвилин, захід 20 година 2 хвилини. Місяць у Близнюках, 5-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури -2,1 в Миколаєві був зафіксований у 1981 році, а найвищий +27,1 у 1977 році. А ось якою буде погода 30 квітня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 30 квітня 2017 року у Миколаєві та області протягом дня буде ясна сонячна погода, без опадів. Вітер південно-східний від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 761 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишиться високою – 50%. В Миколаєві нічна температура +9 градусів, а в день +22 градуси. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 7 до 10 градусів з позначкою плюс, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках від 20 до 23 градусів тепла. Це був прогноз погоди.